Ірина Криченко зацікавилася середньовічними боями мистецтва ще у дитинстві. Каже, після перегляду фільму «Гладіатор». Сьогодні вона одна з небагатьох дівчат, які вдяглися в металеве обладнання. Це був, звісно, великий челендж для мене – спробувати все це новинку. Очень необычный спорт, поэтому вначале было, конечно, тяжело, но потом мне все объяснили, как все это облегчить, как правильно носить, и со временем все это стало намного легче. Інеса Скачко також шанувальниця лицарських боїв. Ними займається її син. Жінка за фахом медик, тому її присутність на змаганнях має значення. Разбираюсь я в этом уже давно, как только сын стал посещать, потому что после каждой тренировки он приходит домой, и на мне начинает отрабатывать все приемы и рассказывать, как правильно, как неправильно. Ну вот представьте, у нас дома рядом с аквариумом хранится меч и шлем. Зо 30 бійців, які представляли 7 міст України. Лицарські обладунки важать аж 40 кілограмів. Відважні чоловіки змагаються 2 на 2 та 5 на 5. Лицарський турнір триматиме цілий день. Будуть в різноманітних номінаціях битися лицарі. Буде цікаве, захоплююче, видовищна подія. Ну і, звичайно, буде елемент романтизму, тому що лицарі – це завжди прекрасні дами, це завжди звитяга. Лицарські бої приурочили до Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника України. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».